І знов мої щирі вітання, шановні колеги, друзі, всі ті, хто має знання, бажання, досвід і готовність впливати на розвиток університетських бібліотек в своїх спільнотах, містах і країнах. І знов я вам нагадую, що ми з вами зустрічаємося у відеопроєкті «Резиденція героїв» в рамках міжнародної конференції «Університетська бібліотека на новому етапі розвитку соціальних комунікацій», яка в цьому році відбудеться з 6 по 7 жовтня, і її тема «Ера трансформації бібліотек та нова екологія життя». Героями наших відеосюжетів стають ключові спікери із різних країн, які є експертами в різних напрямах бібліотечно-інформаційної справи. Саме вони досліджують реалії сьогодення саме в контексті нашої професії, а це інформатизація, глобальний поступ відкритості, нові моделі освіти, розбудова інфраструктури науки, і це також кризові ситуації сьогодення, наприклад, пандемія спричинена COVID-19 і страшна війна, яку Росія веде з Україною і в Україні. Наші експерти шукають відповіді на питання, вони народжують нові ідеї, вони пропонують шляхи щодо майбутнього університетських бібліотек і бібліотекарів та їх ролі в освітніх і наукових екосистемах. Але, якщо ви пам'ятаєте, з наших попередніх випусків з нашими ключовими спікерами в резиденції героїв ми спілкуємось не як із фахівцями, а як із особистостями. Бо нам цікаві їх вподобання, хобі, сім'я, мрії і навіть страхи. Ми дуже сподіваємося, що такі неформальні відеозустрічі дозволять учасникам конференції краще зрозуміти посил і контекст офіційної доповіді спікерів із різних країн. Не існує єдиного шаблону, які конкретно нові кроки може зробити заклад вищої освіти, коли неочікувано попадає у воєнний стан. Бо і люди, і університети, і їх бібліотеки – ми всі різні. Втім, стикаючись з неординарними подіями, людська свідомість здатна їх переосмислювати і стрімко реагувати на них змінами. А якими саме можуть бути ці зміни в бібліотеці, коли університет стає прихистком для 3000 внутрішньо переміщених осіб, третина з яких – діти? Я ще раз назву цю цифру. Прихисток для 3000 внутрішньо переміщених осіб, третина з яких – діти. І це, на мою думку, найважливіший екзамен для університету, для бібліотеки та її працівників. Наша сьогоднішня героїня – пані Марія Медведь, директорка наукової бібліотеки Ужгородського національного університету, кандидат філологічних наук, яка займається науковими дослідженнями в галузі бібліотечної справи та мовознавства, вивчаючи неологічний аспект творення в сучасній українській літературній мові. У професійному активі Марії Медведь багато успішних бібліотечних проєктів, основою яких є впровадження інноваційних технологій в роботу університетської бібліотеки. Але головне, пані Марія і її прекрасний колектив найбільшої університетської бібліотеки відносно небезпечного району України Закарпаття. І фахово, і по-людськи вони здали найважливіший екзамен і продовжують надавати підтримку тим, хто вимушений задля своєї безпеки і безпеки в першу чергу дітей покинути власні домівки, але залишився з Україною в її найскрутніший час. Пані Марія має сина, доньку та четверо онуків, якими пишається і яких обожнює. В трьох словах Марія би описала себе так. Вона працьовита, цілеспрямована, відповідальна. І так чотири питання до Марії Медведь.
Марія, якби ти могла жити де завгодно, це було б і чому? Моє щире вітання, шановна бібліотечна громада. Рада вітати вас з найзахіднішого міста нашої країни, який на сьогоднішній день став прихистком для багатьох людей, які, втікаючи від війни, полишили свої рідні домівки. Вікна моєї книгозбірні наукової бібліотеки Ужгородського національного університету дивляться в Європу, і це без перебільшення, це в самому прямому значенні. Сьогодні невеликий Ужгород, як і все Закарпаття, став надійним місцем тимчасового проживання для багатьох родин, серед яких в основному жінки і діти. Майже 30 років я очолюю бібліотеки краю. Початок моєї бібліотечної діяльності припав на середину 90-х. Бібліотечні будні завжди наповнені подіями, але ніколи я не зустрічала такого патріотичного підйому, запалу, який панує в моєму колективі з початку проголошення війни проти моєї батьківщини. Я народилася, зростала, навчалась і проживаю в Україні. Моя рідна мова – мова моїх батьків українська. Я живу на українській землі, землі моїх прадідів. Чи могла б я жити десь інде? Не знаю. Напевно, ні. Бо відношу себе до категорії людей, які всією душою приростають до своєї батьківщини. Мені цікаво подорожувати світом. Хоч буває це не так часто, як я хотіла би. Але без України я не мислю свого життя. Колись я вже пережила ці ностальгічні моменти, про які з острахом навіть згадую. Я народилася на Поділлі. Освіту я здобувала в Галичині. Понад 40 років я живу на Закарпатті. І дякую Богу за цю можливість жити на цій прекрасній землі. Нещодавно я побувала на своїй маленькій батьківщині в Вінниччині. Часи тривожні, часи військові. До потягу треба було добиратися понад 30 кілометрів. З вікна машини я милувалася своєю батьківщиною. Безкінечні поля Вінниччини. Але коли ми виїхали на основну трасу, то я побачила на узбіжжі яскраві квітучі соняхи. Хто насіяв їх повз дорогу? Відповідь була досить проста. Їх насіяв вітер. Перевозячи прошлорічний врожай, вітерець здував з машин зернятка, які на слідуючий рік проросли струнки соняшники з золотими головами. Це була дивна краса. Я впевнена, що багато краєвидів в світі існує красивих, але такої краси, якою володіє наша земля, дуже мало. І я дуже радію з того, що небо призначило моєю батьківщиною Україну. Марія, чи може звичайна людина змінити світ? Ти і громадська діяльність. Чи може звичайна людина змінити світ? Моя відповідь однозначна – може. Я завжди захоплювалася силою людського розуму. Я пам'ятаю про те, що людина – це творіння Бога і за його подобою. Найвищим проявом людини я завжди вважаю духовність. Від батьків ми отримуємо генетичну спадковість, а далі нам надається абсолютна свобода у всіх її проявах – засвоїти знання, виявити працелюбство і терпіння, зробити перевагу в пріоритетах, подолати життєві перепони, йти вперед до мрій. Ми маємо завжди право вибору. Для кожної людини свій життєвий пріоритет. Хтось робить наукові відкриття, які змінюють людський прогрес. Комусь здається створити культурні шедеври, якими захоплюється світ. А комусь здається відкрити нові технології, і світ поглине їх. А мені до серця велич людини. Це слід, який може залишати одне серце у серці іншому. Це мудрість, це людяність і це сила духу. Не обов'язково, щоб людина була знана, щоб вона відома була на цілий світ.
От, наприклад, для мене такою людиною була моя бабуся, мій учитель, моя подруга Олена. Бо саме під їх впливом я побачила інший світ. Вони залишили в моїй душі мудрі поради і приклади самопожертви, духовності. Завдяки їм я побачила світ світлим. Ці люди вплинули на мій світогляд, і тому я вважаю, що вони мене змінили. Я впевнена, що кожна людина може змінити світ, залишивши слід хоч в одній людині. На рахунок громадської діяльності, то я не відношу себе до людини, до людей, особливо публічних, хоч посада зобов'язує до публічності. Я знаходжу свою користь у роботі, я наповнюю її інноваціями, науковими пошуками, багато іншим. Але є то, що живе у мені дуже сильно. Я багато років поспіль підтримую онкохворих дітей. Колись через це випробування прийшла моя родина. І я ніколи не забуду з очі свого трьохрічного внука, який я дивилася і знала, яка я безпомічна. Тому я дуже щиро дякую всім людям, хто тоді прийшов на допомогу моєму маленькому внукові. Я пам'ятаю про те, що треба протягувати руку вчасно. Тому до кінця свого життя я буду підтримувати інших дітей, які отримують страшний вирок і чекають на єдиний шанс жити на землі. Марія, яке твоє хобі і що ти не любиш робити? Яке моє хобі? То я з впевненістю можу сказати. Читання. Книги увійшли в моє життя назавжди. Вони мої вчителі, вони мої мудрі наставники, вони мої сурові критики. В школі найулюбленішим моїм предметом була література. І книги уже тепер і тоді стали не просто книгами. Вони стали моїм духовним повітрям, без якого моє життя неможливе. Читання мене збагачує, воно наповнює мене особливим почуттям. Я читаю книги душею, тому вибираю лише ті, які вони корисні. Що не люблю робити? Я не люблю мати справу з бюрократами, які забирають мій життєвий простір. Бо, як каже наша геніальна Ліна Костенко, здається, часу не гаю, а не встигаю, не встигаю. А ще я не люблю мати справу з людьми, які одягають на себе маски добросердності. Їх корисність мене дратує. І так як я не вміла актриса, то я не можу давати із себе їх прихильників. Марія, твій меседж кожному з учасників конференції. Почну з того, що я пам'ятаю, коли в випускному класі школи я написала твір про свою майбутню професію. В ній я обов'язково бачила професію, з якою йде поряд книга. Видавець, книгознавець, книгорозповсюджувач, бібліотекар. Я закінчила Академію друкарства і отримала можливість бути тим, чим хочу. Моя мрія стала для мене дороговказом. Мені пощастило. В своєму житті я зуміла створити бібліотеку з чистого листа, з першої книги. Понад 18 років я йшла з цією бібліотекою по житті. А потім вона влилася до найбільшої бібліотеки Закарпаття Ужгородського національного університету. Нині наша бібліотека – лідер бібліотечної справи в Закарпатті. Мої директорські зусилля витрачено вдало. Комп'ютеризація бібліотеки, оцифрування книг, створення центру наукометрії, широкий спектр онлайн-послуг, ряд наукових конференцій та багато інших заходів. Тому сьогоднішній мій меседж іде з власного досвіду. Вибравши професію, вірно служіть її. Бо мудрі сказали, вибери собі роботу по душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті.
перевірено мною, працює. Обравши професію, вірно служіть їй. Бо, як мудрі казали, виберіть собі роботу до душі, і тоді вам не доведеться працювати кожного дня у житті. Марія Медведь.